на Суспільному «Тема дня». Я ведуча Алла Самойленко та перекладачка на жестову мову Ольга Рибак. Працюємо наживо. Вітаємо вас! Який рівень професійності мають поліцейські Хмельниччини? Чи можемо ми з вами почуватися безпечно і бути впевненими, що поліцейські нас захистять? Це ми сьогодні будемо з'ясовувати з експертами в студії. Це Олена Покотило, громадська діячка, голова правління громадської організації «Жіночий антикорупційний рух «ЖАР». Валентин Білянський, заступник начальника головного управління Національної поліції в Хмельницькій області. Доброго вечора. Та Ігор Лисий, начальник кадрового забезпечення головного управління Національної поліції в Хмельницькій області. Доброго. Вітаю вас, панове. Нагадаю, що обговорення сьогоднішньої теми ви можете долучитися на нашій сторінці у мережі Facebook, а також поставити свої запитання телефоном, номер якого побачите на екрані. Отже, панове, що означає професійний поліцейський? Що означає бути професійним поліцейським? Будь ласка. Професійний поліцейський – це поліцейський, який в повній мірі знає, володіє знаннями законодавства і вміло їх застосовує у своїй повсякденній діяльності. Крім цього, фізично розвинений, а також той, який володіє відповідними прийомами фізичного і психологічного впливу на громадян, можливості впливу на громадян. А ви, пані Олено, як вважаєте? Для мене професійний поліцейський – це та особа, незважаючи на те, чи це чоловік, чи це жінка, до якої, якщо ти звертаєшся, яка тебе вислухає, тобі професійно надасть допомогу, за якою ти звертаєшся. Тому що буває таке, що не завжди така допомога є. Пане Ігоре, як ви працюєте над тим, щоб у поліції працювали професіонали, саме професіонали? Після проведення атестації в поліції Хмельницької області був великий кадровий голод, і ми починали роботу з некомплекту 25% персоналу. На сьогоднішній день некомплект складає 13%, і за період вже функціонування поліції ми на службу набрали з числа цивільної молоді 455 людей. Це людей, які раніше не мали відношення до міліції, людей, які прийшли, відбір визначений встановленим порядком Міністерства внутрішніх справ і сьогодні перебувають на службі в поліції. Ну, ви набрали цих людей, вони працюють так. Вже. Як ви перевіряєте їхню професійність, ступінь їхньої професійності, компетентності? Хто це робить? Так, це відповідно до закону про національну поліцію. У нас є, функціонує поліцейська комісія, так, яка складається із 5 членів поліцейської комісії, до якої входять представник міністра, представник голови національної поліції, 2 особи представники, які визначила, делегувала нам обласна рада, і 1 представник, визначений начальником головного управління національної поліції в Хмельницькій області. Етапи відбору для того, щоб стати поліцейським, передбачають 7 випробувань. Перший з них – це етап тестування, це перевірка кандидата на рівень загальних навичок та на знання чинного законодавства. Тобто на протязі години кандидату надається 60 питань, мінімальна кількість балів, йому треба набрати 25, для того, щоб перейти до наступного етапу. Якщо кандидат набирає 25 балів, він допускається до етапу знання законодавства. Після знання законодавства, якщо успішно також долає бар'єр 25 балів, допускається до проходження медичної комісії. Коли кандидат відповідає за станом здоров'я, він допускається до перевірки рівня фізичної підготовки. По виконанню нормативів фізичної підготовки на оцінку не нижче, ніж задовільно. Якщо кандидат успішно проходить, він проходить етап інтерв'ювання. Це коли засідають психологи, представники галузевих служб, знайомляться з кандидатом, дають йому оцінку щодо правильно обраного ним напрямку службової діяльності, визначається, на якій, можливо, в подальшій службі він міг би краще бути застосований як поліцейський. І коли це
там інтерв'ювання відбувається, а їхнє рішення носить для поліцейської комісії рекомендаційний характер, кандидати запрошуються на співбесіду з поліцейською комісією. Поліцейська комісія має на руках результати всіх тестувань, система побудови і відбору кандидатів рейтингова, сума набраних балів за весь період відбору, вона додається. І за результатами співбесіди з поліцейською комісією, шляхом таємного голосування, після співбесіди кандидат удаляється з приміщення, приймається рішення, рекомендувати на службу чи не рекомендувати. Якщо кандидат рекомендований, він тоді вже потрапляє до нас в кадровий підрозділ, після чого проводиться спеціальна перевірка і призначається на відповідну обрану посаду. Потім вже починається виховання поліцейського як професіонала. Він на даний час проходить навчання в училищі початкової підготовки терміном 6 місяців. Після того отримує свідоцтво про закінчення початкової підготовки. Призначається в нього наставник по закінченні, закріплюється вогнепальна зброя і приступає до виконання службових обов'язків. Ви досить детально розказали, як ви приймаєте в лави поліцейських. А я хотіла би ще знати, ті поліцейські, які вже працюють, як ви оцінюєте їхню професійність, атестації? Так. Можливо, ви, пані Олена, скажете? Можливо, я скажу нарешті цю тему. Насправді, я є членом атестаційної комісії з 2016 року, коли була перша атестація, коли наша міліція переходила в стан поліції. Насправді, тоді Хмельниччина показала дуже великі такі показники, які не сподобалися, мабуть, в вищих структурних підрозділах, і потім змінилося ставлення до набору громадськості, яка входила до цих комісій, тому що в нас була дуже велика чисельність звільнених після атестації поліцейських. Скільки їх було звільнено? Близько 15%, так? Наскільки... Тобто, в абсолютних цифрах це було звільнено 300 осіб. 300 осіб це було звільнено. За результатами атестації. З якої кількості? Із 2071 особи. Це був найвищий показник в Україні, приблизно, я так розумію. А чому так було? А чому так було? Тому що ми от виконали те, що ми от, раді чого ми зібралися сьогодні, скажімо так, то ми і зробили. Потім почалися через суди люди відновлюватися або через апеляційні комісії. І, скажімо так, такого вже відбору, як в нас, в Україні вже не було потім ніде. Настільки прискіпливого ставлення до поліцейських, до міліціонерів тоді ще. Тому, кажучи стосовно кадрового складу нашого ГУНП, вони пройшли такі сита, що я, скажімо так, ну, врагу, навірно, що не пожелаєш. Тут зараз от є присутні двоє поліцейських, вони якраз проходили нашу комісію. Туди я була. Вони пройшли успішно. Ну, вони вам можуть підтвердити, як працювала громадськість і що вони, я не знаю, ми не будемо зараз говорити, хто що пережив на той момент. Ну, я думаю, моментів таких хороших було дуже мало позитивних. Незважаючи на те, що ми зараз вітаємося, спілкуємося, на той момент це було трошки погано виглядало все. Але всі пройшли, все нормально. Не всі прийшли, присутні прийшли і далі. Хто прийшов, так. То нормально. Тому я ще раз повторюю, що ГУНП Хмельницької області, вони повністю пройшли таку атестацію, що якби проходили таку атестацію інші області, то багато б яких ситуацій, можливо, би і не сталося. Такі, з тих, що сталося на сьогоднішній день. Чи змінилася вся оця процедура? Чи вона стала більш чи менш жорсткою? Процедура залишилася такою ж самою. Створена нова комісія атестаційна після того, тому що там працювало 6 комісій, вони закінчили працювати, ми більше місяця працювали. Зранку до ночі, поки ми цих 3000 з лишнім осіб переатестували. І потім от створилася нова комісія, яка працює по сьогоднішній день, і ми працюємо далі. Ми працюємо вже складом, який вже працює, і всі будь-які кадрові рішення, підвищення проходять тільки через цю атестаційну комісію. Як член атестаційної комісії маю доступ за власною, з власного бажання була написана заява на керівника, щоб дозволити бути присутніми на тестах, для того, щоб потім не було запитань у громадськості, чи ця особа здавала тести, чи не здавала тести. У мене навіть на сторінці Фейсбуку висвітлюю, просто я заходжу і просто я фотографую, ну, якби дозволяю. Задокументовано. То. Задокументовано, щоб не було питань, чому от резонансні особи, які, ну як резонансні, відомі особи, які пройшли атестацію, чи повернулися внаслідок рішення суду, чи вони дійсно були присутні на тестах, чи вони не були присутні. Оці люди є присутні, і, будь ласка, дивіться, що вони разом з усіма, незважаючи на їхні посади, на їхні... Процес прозорий. Так, вони прозоро, вони пишуть ці тести. Можу зазначити, що якщо... до речі, стосовно тестів,
і в 16-му році, і зараз рівень тестів знань по тестуванню Хмельниччина показала, я не знаю, досить таки високий. Я не можу порівнювати там з іншими областями. Вони готувалися, вони вчили, і вони, в принципі, навіть то, що було от на 17-18, я пам'ятаю, і ті, що от зараз тести. Зараз, ну, рідко хто менше там 40-45% 45 питань 60 набирає. Є такі, що менше. Але такого, щоб от було, що як раніше було... Це задовільний результат. Це взагалі, це прекрасний результат, тому що 25 прохідний. Тобто це рівень більше, ніж середній. І це ж це відчув, ти просто бачиш, вони просто щолкають. Це дійсно приємно, коли такі от є результати. Пане Валентине, ми поговорили про те, як перевіряють знання, вміння, компетентність поліцейських, але сумлінне виконання службових обов'язків на робочому місці – це одне. А як себе поводять поліцейські поза службою, може це бути підтвердженням їхньої професійності чи навпаки? Ну, з приводу поведінки поза службою, звичайно, та, як людина себе поводить, це якимось чином відображує його внутрішню сторону, тобто ту, яку не задіяна під час безпосереднього виконання службових обов'язків. І, в принципі, якщо під час свого відпочинку, під час того, як він займається вдома, буває, не порушується закон, то ми, як керівники, не втручаємося в його будь-які... в його особисте життя. Якісь вчинки. Так. Якісь, так. Разом з тим, на сьогоднішній день дуже принципово відносимося до всім відомих фактів, коли поліцейські здійснюють керування автомобілями в стані алкогольного сп'яніння. Було у нас таке? Ігор Дивович, нагадайте, будь ласка, скільки? Якщо взяти статистику 2018 року, у нас було 6 фактів керування працівниками поліції на тверезому стані. Всі 6 працівників звільнено з лав Національної поліції. У поточному році у нас було задокументовано 2 факти керування на тверезому стані. Одну особу звільнено, одна зараз матеріали знаходяться на розгляді в суді. І вже за результатами прийнято рішення буде... Це було поза службою? Це було поза службою, так. Тому що у нас відбулося, наприклад, якщо стосується транспортної дисципліни, 6 дорожньо-транспортних пригод за участі працівників поліції, з них лише одна з вини працівників поліції. Але всі учасники ДТП, ніхто не отримав тілесних ушкоджень. Угу. Просто відбулося незначне зіткнення, механічні пошкодження з вини працівника поліції. А якісь інші вчинки, крім кермування в нетверезому стані, були якісь? Повідомляли вас про якісь такі вчинки, які негідні поліцейського? Ну, на даний момент таких якихось резонансних повідомлень у нас не було. Угу. Але в будь-якому разі ми намагаємося максимально об'єктивно і принципово відноситись до... Якщо дозволите, у нас в поточному році був задокументований факт отримання неправомірної вигоди працівниками поліції. Обидва працівники звільнені, обом повідомлено про підозру на сьогоднішній день. Але разом з тим, що в нас є негативи, у нас є позитиви, тому що з моменту реформи поліція почала мінятися. У нас за минулий рік задокументовано 11 фактів отримання відмови працівників поліції від отримання неправомірної вигоди. В цьому році ми задокументували вже працівниками відповідних служб, задокументовано 3 таких факти. Тому ті люди, які не міняються, їх відповідні служби документують, вони притягуються до відповідальності. Але, як показує практика, що суттєво відбулося багато змін. Вчора відбувся суд над 2 поліцейськими, які підозрюються у вбивстві 5-річного хлопчика. Що постановив суд, далі у сюжеті. На лаві підсудних 2 – Іван Приходько та Володимир Петровець. Вони обидва говорять, не стріляли, а прокурори просять арешту на 2 місяці без права внести заставу. Такий запобіжний захід, кажуть, необхідний через тяжкість статті «Умисне вбивство». І для обох поліцейських суддя обирає утримання під вартою на 60 діб. Прокуратура кілька разів змінювала кваліфікацію статті від необережного тяжкого тілесного ушкодження, вчиненого за попередньою змовою групою осіб, до умисного вбивства. Саме з останньою версією не погоджується захисник підозрюваних, мовляв, ця стаття не відповідає дійсності. Ніякого умислу на вбивство 5-річного хлопчика в жодної особи не було. Це просто не вкладається в голові. Приходько теж має 2 дітей.
Петровець має 3 дітей, розумієте? Ніхто не хотів вбивати того хлопчика, якому було 5 років. Подаватимуть апеляцію, говорить адвокат, а крім його підзахисних, каже, є ще й не встановлені слідством особи, які також могли зробити постріл, яким убито 5-річного Кирила. Про це говорили і прокурори на засіданні, мовляв, мають підозри щодо 3-го учасника подій, втім, на умисність це не впливає. Там житлова забудова, відомо, що там ходять люди, граються маленькі діти. Тому стріляючи, навіть не бачачи цілі людини, це вже є умисність. Прокурор каже, хто саме зробив постріл, слідству невідомо. Втім, відповідатимуть обидва підозрюваних. Не знають, із якої зброї стріляли в дитину, її досі не знайшли. Не проводили експертизу, щоб з'ясувати, чи були поліцейські в стані алкогольного сп'яніння. Вони відмовились від тесту, мають таке право. Свідки вказують на те, що вони були в стані алкогольного сп'яніння, хоча доказів фахових цьому поки що немає. Кого саме ще підозрюють у тій стрільбі, прокурор не говорить, а в Державному бюро розслідувань пообіцяли прокоментувати це згодом. У мене таке запитання. Чи є якісь способи розпізнати, що людина може так себе повести? От то, що сталося, вони не на службі були, але от такий випадок. На жаль, способів попереднього, звичайно, виявити з якимось високим відсотком, що дійсно ця особа може вчинити таке, ви ж самі розумієте, що немає. Разом з тим, звичайно, ті тести, які проводяться, то, напевно, пане Ігоре, якісь психологічні, можливо. На етапі медичного комісії відділу медичного забезпечення дійсно вони проходять, і лікарі, фахівці, психіатри, вони оцінюють результати, і вони нам дають висновки, особа схильна, не схильна, і в кінці за результатами вже оцінки всіх медичних працівників, вони нам дають висновок, чи він придатний до служби на посаді поліцейського, чи не придатний. Якщо по медичних показниках і результатами тестування вони не бачать ніяких перешкод, вони нам його рекомендують по медичній лінії. Але вже в ході служби ми придивляємося, якщо ми дійсно бачимо відхилення, ми проводимо відповідну роботу, але не завжди, як показала ця ситуація, воно дало той результат, який треба. На жаль. Я ще додам. Да, будь ласка. Насправді, те, що вони відмовилися проходити тест на вміст алкоголю, мабуть, свідчить про те, що вони дійсно вживали його, скоріш за все. І це є отягощаюча обставина цієї ситуації. Тому що немає значення, будучи ти на роботі, чи ти будучи не на роботі, згідно з законом про національну поліцію, ти 24 години в сутки, 7 днів в тиждень є поліцейським, навіть ти маєш надати допомогу, якщо ти навіть не в формі, і ти на відпочинку, на морі, немає значення, де ти є. Чи не по-людськи прекрасно... це? Ми вже навіть за людський фактор ми не говоримо, ми зараз говоримо чисто про поліцію. Це записано в законі про національну поліцію. Стосовно того, що вони стріляли в житловому місці, це взагалі недопустимо. Тому що є норми, які порушені від житлової забудови, це має бути мінімум 200 чи 300 метрів, і це навіть теж не обговорюється. Тому тут одне на інше накладається, тут не то, що подвійне, це навіть потрійне. Чи там, цьому нема прощення. Тому от вживаючи алкоголь, це вже є така от ситуація, що вже не обговорюється. І це... настільки Бог милує, що в нас такого не відбувається, бо це таке може бути в будь-якому місці. Це може бути хто стріляти із цивільних, але до них тоді зовсім інші претензії, зовсім інші вимоги, якщо це цивільна особа робить. Але коли це вже є людина-правоохоронець, і після того, що відбулася реформа, і такі от наслідки, люди без роботи залишилися, це, всіх, можливо, в когось і життя поламалося із-за цього. А тут такі от випадки бувають. Тут, звичайно, це резонанс і суспільство вимагає, щоб це було покарано, щоб таких випадків більше не було. Так, вчора під стінами управління, головного управління Національної поліції у Хмельницькій області зібралися активісти. З ними спілкувався начальник головного управління Національної поліції у Хмельницькій області Василь Віконський. Пропоную подивитися, як це було. Мета акції – це те, щоб не допустити таких подальших вчинків і щоб відповідні особи, які скоїли даний злочин, понесли відповідальність. І я є небайдужою особою, тому прийшла на дану акцію і вважаю, що таке не може бути
ну, такі дії не можуть бути і не може таке продовжуватись. Нова реформа, реформовані поліція мають нас захищати, стояти та бути біля закону, захищати нас, бути прикладом, бути нашим захисникам, що ми не боялися, що ми можемо звернутися до поліції. А зараз ми бачимо, що серед білого дня вбивають беззахисну дитину, яка в нічому не винна, яка росла, зростала б і дбала про нашу країну. Ми в моєму лиці, я особисто цієї поліції Хмельниччини приносимо щирі співчуття за втрату найціннішого, що може бути тільки в батьків – це дитина. Щиро співчуваємо, відчуваємо ту біль. В цілому вся поліція Хмельниччини жорстко засуджуємо поведінку, дії цих людей, які 2 дні назад носили погони. Я не називаю їх поліцейськими, ми засуджуємо. І ми поділяємо думку голови Національної поліції, що вони мають відповідати перед законом і хоча б совість, щоб в них проснулася, що вони зробили. Цей випадок, про який йшла мова, стався в іншій області, але активісти закликають, щоб в поліції пильно, напевно, придивлялися до того, хто працює, щоб таких випадків не було. Ви щось збираєтесь робити? Якісь заходи додаткові? Так, обов'язково. На сьогоднішній день ми посилюємо контроль за особовим складом. Сьогодні відбувся відеоселектор під головуванням голови Національної поліції. І було чітко дано вказівку про те, що перш за все перевірити повторно всі звернення громадян, де був хоча б найменший натяк на якусь нетактовну поведінку поліцейського в побуті. Тобто, звичайно, перевірки проводилися, але зараз, можливо, навіть… А скільки таких було звернень? Ну, зараз якраз проводить ретельна перевірка. Так, більш ретельна, тому що вони проводилися в звичайному порядку. Звичайно, ми залучали там керівників і так далі. На сьогоднішній день будемо залучати і психологів, і так далі, до де були звернення, до бесіди з цим працівником і, можливо, додаткові якісь тестування вже на більше якісь схильності і так далі, для того, щоб можна було зробити все максимальне, щоб попередити такі. За результатами опитування, яке цього року проводилося, і про яке ми вже результати ми обговорювали в цій студії, рівень довіри до поліції Хмельницької області досить високий. Чи будете ви проводити роботу з громадськістю і далі? І чи будете ви повідомляти результати своїх перевірок? Тобто покажете нам усім результати тих перевірок, які ви проводите? Перевірок щодо чого? Щодо оцих звернень. Які були звернення? Чому так сталося? Яка ваша реакція на це? Так, обов'язково. Якщо будуть виявлені якісь дійсно факти, які в певний момент просто від нас, від уваги відійшли, і вони дійсно будуть достойні того, щоб їх оголосити і будуть на щось впливати, звичайно, обов'язково будемо повідомляти. Разом з тим, ми дійсно, от ви правильно сказали, що протягом всього цього часу працювали і намагалися все працювати так, щоб дійсно імідж тільки був на покращення, і результатом цього є загальне визнання, в принципі, і досить високий рейтинг поліції Хмельниччини під час опитування. І тому, якщо щиро так, то для наших працівників ці події просто був таким шоком, таким холодним душем, такий досить серйозно. Будь ласка, коротко. Ми прекрасно розуміємо про репутаційні втрати. А стосовно репутаційних ризиків, ви ж розумієте, що за рахунок того, що громадськість з вами відпрацювала, і що немає питань до громадськості, яка працює з вами і в комісіях, і таким чином корупційні ризики
мінімізовані. Це рейтинг є. Ну, якщо ми зараз, знаєте, рейтинг як піднявся, так він може впасти. От на даному етапі він зараз, я не знаю, на якому він рівні, я не знаю, з чим це виміряти, тому що це так. Трагедія. Для цієї сім'ї це взагалі. І кожен зразу цю ситуацію моделює на свою сім'ю, на своїх дітей. І тут ми навіть не говоримо про якісь рейтинги. Але я хочу звернутися зараз до Василя Васильовича, тому що 21 червня має бути сесія обласної ради, на якій має затверджуватися нова комісія, члени комісії конкурсної. Цей конкурс, так само, як і попередній, 3 роки назад, відбувся не в прозорий вигляд. І тому, в принципі, в мене є, знаючи інформацію про тих членів, які подаються на нову конкурсну комісію, ми будемо мати питання стосовно корупційних ризиків, можливо. Так. І тому я просто закликаю, щоб це відбувся прозорий конкурс. Добре. Щоб ми потім не мали таких випадків. Так. Дякую вам за участь у програмі. А на сьогодні наша тема, наш час в ефірі вичерпаний. До побачення. Хай щастить.